У кіно, кафе, спортзали, магазини одягу на вихідних – зась. З 14 листопада в Україні вводять карантин вихідного дня. Більшість дніпрян, яких ми питали, не вірять у ефективність таких обмежень. Необхідно повністю всі потоки перекривати, я вважаю. А просто не дати ресторанам і ТРЦ працювати – це глупость, по-моєму. Я, звісно, проти. Я думаю, це ніякого результату не дасть ці вихідні. Якщо люди будуть вдома сидіти на вихідних, все-таки соблюдати карантин, то, я думаю, польза буде. Люди єлі виживають. А що, краще відносити на кладбище? Якщо треба, значить треба. Як будто точечно урізають малий бізнес. Ресторатори Дніпра у відчаї. Адже у суботу та неділю заробляють понад 40% від тижневого прибутку. Відтак проти карантину вихідного дня мітингували. Намагалися донести до представників влади, що збиткуватимуть і будуть змушені закриватися. Можливості продавати все день, не маючи можливості мати виручку, все ж таки зобов'язані будуть платити орендні платежі, інші збори податки. Підприємці, які торгують одягом, теж готуються до гіршого. Ірина Філатова за всі будні продає зо 30 пар взуття, а за суботу-неділю – понад 50. Відтак, каже, якщо не працюватиме на вихідних, не зможе навіть оренду оплачувати. Наш магазин, він не дорогий. Поэтому, а бюджетники, выходной день у них, он и так выходной, суббота, воскресенье. Они идут к нам, и мы должны работать в эти дни, а нас закрывают. І це при тому, що малий бізнес не оговтався ще від весняного карантину. Вони й досі в мінусі, зізнається Ірина. Така ж ситуація і в кінотеатрів. Їхні власники заявляють, через карантин вихідного дня втратять 80% прибутків. После того, как нас закрыли в марте месяце, мы каждый месяц генерируем убытки. Если у нас еще какая-то тенденция намечалась с минимизацией этих убытков, то после того, как нас сейчас закрыли на выходной день, соответственно, эти убытки опять начнут очень серьезно увеличиваться. Будем сейчас сокращать персонал. Повний локдаун на 3 тижні, щоб не допустити медичного колапсу. Саме так, за словами міністра охорони здоров'я, вони мали боротися з коронавірусом. Проте врахували, що це вб'є українську економіку. Тож таки пішли бізнесу на поступки і запровадили обмеження лише на вихідних. Нам дуже потрібно збити цю волну, збити цей ураганне розповсюдження хвороби. Щоб вказівки урядовців дотримувалися, пильнуватиме, зокрема, Держпродспоживслужба. Для цього збільшать кількість інспекторів, каже представниця установи Маргарита Малишева. Бо їм і без того постійно доводиться шукати порушників карантину. Перевірено більше 12 тисяч суб'єктів господарювання, де майже 2 тисячі суб'єктів господарювання порушували протиепідемічні заходи. Тобто ми будемо здійснювати в звичному режимі такі перевірки, як і раніше. Для рибок – пиво, котикам – віскі. Підприємці таки шукають спосіб працювати на вихідних. Наприклад, один із дніпровських пабів у суботу та неділю планує перевтілюватися в аптеку. Галина Гусак, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».